Через ситуацію в країні у Тернополі регулярно проводять наради штабу цивільної оборони. До нього входять надзвичайники, військові, комунальники, представники міських управлінь торгівлі та медичного забезпечення. Вже розроблений єдиний план дій. Всі дії, які передбачені, зроблені, тобто є наявність необхідний транспорт, є необхідний резерв продуктів харчування, є необхідні підготовлені на випадок місця в лікарнях. Військовий комісаріат проводить свою роботу. На сьогоднішній день здійснено лише мобілізацію військовозобов'язаних, це в кількості до 60 осіб, які проходять навчання в військовому комісаріаті. Ми забезпечуємо їх харчуванням для того, щоб люди протягом дня мали можливість хоча б пообідати, тому що вони приходять вранці і ввечері йдуть знову ж таки додому. Міський голова запевняє, ситуація в Тернополі стабільна і керована. Всі служби працюють в звичному режимі, але стратегічні об'єкти охороняють посилено. Серед них тепло, водопостачання та служби, які відповідають за повноцінне функціонування міста.